7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Попередньої доби на ковід в Україні захворіли 3000 людей. Вилікувалися вдвічі більше. 1500 недужих ушпиталили. Померли 154 пацієнти. Найвищі показники на Дніпропетровщині, Черкащині і Сумщині. За добу проти коронавірусу вакцинували 177 людей. Загалом від початку кампанії щепилися вже понад 755 тисяч українців. У світі за добу виявили 670 тисяч інфікувань коронавірусом, з них більше половини в Індії – 355 тисяч. На другому і третьому місцях – США і Бразилія. У Штатах уже наступного тижня почнуть вакцинувати підлітків від 12 до 15 років. Напружена ситуація у популярній серед українських відпочивальників Туреччині – понад 24 тисячі нових заражень. Загалом від початку епідемії у світі на ковід захворіли майже 154 мільйони людей. Більше 3 мільйонів померли. Три обстріли за минулу добу зафіксовано на Донбасі. Втрат у лавах Збройних сил немає. По оборонцях Пісків та Луганського ворог бив зі стрілецької зброї, а захисників Кримського накривав вогнем із автоматичних станкових гранатометів. Неспокійно було і під Горлівкою. Докладніше про ситуацію там Ігор Левинок. Був студентом, навчався в Острозькій академії, а згодом і підписав контракт в Збройних силах. А на кого? Громадське здоров'я. Це що? Це вихід. Великоднє перемир'я? Ні, такого тут нема, кажуть наші бійці. Передова неподалік окупованої Горлівки. Солдати з нетерпінням чекали на великодні свята. Сподівалися, буде тихо, але ні. Війна триває. Бойовики ведуть прицільний вогонь. Днем болі-мені, ночі кошмарять вони. От. Отак. З якої зброї в основному? Та і стрілецькі, і міномети, і все в перемішку, якби. Свято, не свято, коротше, байдуже там. Та да, їм, мабуть, під настроєння як. Не спить ворог ані вдень, ані вночі, кажуть бійці. Щойно стемніє, в зеленці нишпорять ворожі розвідники, в небі літають безпілотники. Йдуть провокації, зрозуміло, тобто іде вогонь, тобто нема тишини повної, неосяжної. От. Найбільше це вночі літають пташки от, в небі, от, такі ворожі пташки, от, які кидають подаруночки. Ці подаруночки не дуже приємно прилітають. От, тобто, це і стараємося хлопців не, ну, не висовувати, щоб не прилетіло. А що кидають? Воги. Воги, да, 17-25. Та попри напружену ситуацію, настрій у солдатів святковий. Я хотів би привітати всіх з цим великим святом, з Великоднем. Побажати всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Нехай Господь дарує, по-перше, мир нашій державі, єдність нашому народу, нашій святій церкві. Нехай збереже всіх вас від всякого зла, дарує міцне здоров'я на многі благі літа. Військові впевнені, війна закінчиться перемогою України, а до того вони готові боронити її до останнього. Із Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Польща готова всебічно підтримувати європейські та євроатлантичні прагнення України. Про це заявив Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з Анджеєм Дудою у Варшаві. Туди президент України прибув на святкування 230-ї річниці ухвалення Конституції Польщі. Лідери підписали спільну декларацію про підтримку Варшавою європейських прагнень Києва. Вважаю, що Європейський Союз, він повинен бути дуже потужним і дуже сильним. Я вважаю, що він повинен запрошувати країни, які хочуть бути в Європейському Союзі. І я вдячний вам за те, що ви підтримуєте Україну. Та й перспективі. У червні відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу у Брюсселі. На ньому обговорюватиметься питання безпеки в Україні, а у зв'язку з цим і безпеки всієї Центральної Європи. Ще на порядку денному буде питання дорожньої карти, шляху, яким Україна повинна рухатися до членства в НАТО. У Києві невідомою речовиною отруїлася ціла родина, а тоді й фельдшерка, яка приїхала на виклик. Рятувальники терміново евакуювали з будинку всіх мешканців. Що могло спричинити нездужання і які версії висувають, дізнавалася Ірина Розова. Непритомніли одне за одним. Усе сталося в цьому будинку надвечір. Подружжя викликало швидку своїй малечі. Та поки приїхали медики, зле стало й батькам. Син говорить, що
мама к Свете, я приехала скоро. Ну, я думаю, может, что-то плохо с ребенком. Муж Светы был такой неменяем, она уже лежала без сознания. Надати допомогу родині медики не встигли. Щойно перетнули поріг квартири, як допомога знадобилася і їм самим. Врач потеряла сознание вместе с ребенком, и другая скоро забрала. Разом зі швидкою прибули і рятувальники. Останні терміново евакуювали з п'ятиповерхівки всіх мешканців. У службі порятунку одразу запідозрили. Виною поганого самопочуття людей є чадний газ. У квартирі потерпілих його норма була завищена у 13 разів. Приїхала газова служба, відключили газ, відкрили вікна, провітрили квартиру, вивели мешканців будинку. Після повторних замірів всіх повернули до своєго помешкання. Звідки така концентрація СО2, правоохоронці і газовики розбираються. Водночас рятувальники не виключають. Міг статися витік із вентиляційної шахти. У будинку в кожній квартирі газова колонка. І потрапити чадний газ міг і від сусідів. За попередньою інформацією, там в квартирі для підігріву води стояла газова колонка, і з вентиляційної шахти продукти горіння почали потрапляти в квартиру. Тому це нехай встановлює слідство, що там трапилось. Що загрозу сім'я не відчула, зрозуміло, кажуть медики. СО2 смертельно підступний, він важче повітря і не має запаху. Перші симптоми – слабкість, млявість, втома – на них зазвичай не звертають уваги. Чадний газ, який є, ми знаємо, безбарний, і він дуже швидко зв'язується з гемоглобіном, який переносить кисню. Отже, будуть спостерігатися усі ознаки кисневої недостатності. Пришвидшення серцебиття, пришвидшена частота дихання. Можуть також наростати порушення свідомості, в декого можуть бути галюцинації, в декого може це перетворитись до втрати свідомості. Іноді можуть виникати судоми. Нині будинок від газопостачання відключили. Постраждалі і родина, і бригада швидкої досі під наглядом лікарів. Ірина Розова, Павло Лисенко, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». На Херсонщині розквітли поля ірисів. Помілуватися красою на Станіславські гори поблизу Дніпробузького лиману приїздять тисячі туристів. Наша Марина Михайловська теж там побувала. Різнобарвним килимом квіти вкрили скелі над лиманом. Загалом можна нарахувати до 60 відтінків. Це карликові іриси. Жовті іриси. Тут є з голубенькими, бачимо. Є ось сюди фіолетові іриси. Це заповідні території. Дикі іриси облюбували їх ще до того, як тут з'явилася людина. Я приїжджаю сюди інколи з дитиною. Тобто для неї це щось, це було таке захоплення. Вау, мамо, як воно тут? Ніхто ж не доглядає, воно саме виростає. Тобто, ну, для мене це теж якась дивина. Бо часами вдома ти стараєшся, щоб та квітка виросла, а тут саме по собі. Зазвичай іриси з'являються ще в березні, але через примхи погоди цьогоріч із цвітінням забарилися. Та справжні шанувальники дикої краси й дочекалися. Сюди приїздять здалеку. Доступ до заповідних круч безкоштовний, але й неконтрольований. Якщо беремо п'ятниця, субота, неділя, от в день приїжджає більше 300 туристів. Ми після їх комунальним підприємством виходимо на суботники. Трошки буває, залишають деякий мусор, то ми теж чистимо територію. Олег мешкає неподалік квіткових полів. Рідні краї любить та намагається якомога більше їх популяризувати. Та от світлини з усіяними півниками схилами не викладає в соцмережі. Каже, туристи, побачивши такі фото, масово приїздять і винищують квіти. Не можна рвати їх. Ну, нема толку, бо вони дуже в'януть дуже швидко. Не можна копати. Дуже часто можна зустріти тут, коли люди приїжджають, прям лопатами відкопують. Тому що це природозаповідна територія, тут взагалі не можна якусь діяльність вести. Не можна заїжджати автомобілями, масово не топтати. Аби захистити рослини, активісти навіть перекопали проїзди до скель. Це дорога до схилів. Фактично там, де якраз зараз квітнуть і квітнули півники, і такі от ями не дозволяють заїхати на автомобілях туди. Ці ями заривали вже 3 рази. Площі, де квітнуть дикі іриси, щороку зменшуються, зокрема й через сільськогосподарську діяльність. На скелях сусіднього села вони вже зовсім зникли. Тож активісти закликають гостей бути обережними, дбайливо ставитися до унікального поля і пропонують безпечні пішохідні маршрути. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. Наразі все. До зустрічі о 8:00.